так як потік води у нас був дуже-дуже сильний, то вона затікала в загальні коридори біля квартир. Під'їзд зайти було неможливо. Інна Головко показує наслідки підтоплення другого під'їзду в будинку на вулиці Сергія Синенка, 81А. Каже, через зливу 30 травня там з 9-го по перший поверх лилася вода. В мене залило щиток електричний, що мене найбільш налякало, тому що електрика і вода не сумісні між собою. З усіх поверхів лила вода, я бігала по під'їзду. Викликала всіх сусідів, і ми всі разом це все вигрібали. Справа в тому, що ніхто своєчасно не ремонтує і не обслуговує просту річ, яка називається лівньовка. Текло і через дири в лівньовці, і через край, через двері ліфтового фонаря. В общем, текло так, що пройти по сходах не було можливо. Обслуговує будинок керуюча компанія «Місто для людей». Її прес-секретарка Валерія Ситник каже, підтоплення під'їзду сталося через пошкоджену трубу зливової каналізації. Труба зливової каналізації роз'єдналася під напором води. Аварійна служба приїхала за адресою, за викликом, прочистила трубу, але ця труба все одно потребувала ремонту. Наші фахівці виконують ремонт і заміну близько 6 погонних метрів цієї труби, для того, щоб в подальшому мешканців не турбували опади. А це перший під'їзд будинку на вулиці Сергія Синенка, 79Б. Його жителька Олександра Ярош розповідає, під час вчорашньої зливи вода з даху, яка повинна була стікати по трубі, лилася сходинками. Як дощик великий і проливні дощі йдуть, постійно стоїть вода. Якщо маленький, значить сиро. Кругом все розмито в нас. Підлога, ви бачили, яка? На 6-му, на 7-му поверсі. Там же ж кругом. Кругом смите. Борис Шишлов показує балкон своєї квартири. По одній зі стін продовжує стікати вода. Протікає вже кілька років, ніхто не займається нашим домом. Цей косяк вже відгниває, це таке відчуття, що може частина дому відпасти. Все це тече, з під'їзду тече, зі сторони балконів тече. Це все годами відгниває. Дощ закінчився, подивіться, це продовжує ще течь, це буде ще около полусуток продовжувати течь. Ці лужи, зібрані там, ви розумієте, ніхто не займається цим всім. Це може прогнити, закінчиться трагедія. Місцева жителька Валентина Джамбова каже, їхній будинок обслуговує компанія «Авікон». До неї зверталися неодноразово, втім, безрезультатно. Ситуацію з підтопленням будинку Суспільному прокоментувала телефоном диспетчерка керуючої компанії «Авікон» Катерина. Називати своє прізвище жінка відмовилася. Десь о 14-й нам на телеграм прийшло повідомлення від мешканки. При огляді було виявлено відсутні саморізи на деяких поверхах, з яких текла вода, також відкрите вікно. І тому текла вода по всьому під'їзду. Після дощів ще планується заміна всіх резинок, закріплення цієї каналізації по всіх поверхах. Олена Лисенко, Євген Андросов. Суспільне новини, Запоріжжя.